Онлайн фактично. У мене багато сьогодні було дежавю, пов'язаних з візитом Байдена. Дежавю як таких, що були, знаєш, реальними. Дежавю з реального життя, коли, ну, я, наприклад, згадав візит Джорджа Буша старшого 8-го року, і це окрема смішна історія. Ми встигли з старшим Бушем перекинутися 5 словами. Це було в червоному корпусі університету. Я був на цій зустрічі, і ми зустрілися в коридорі, потиснули одне одному руку. Я можу, як це, вже почати мити, і десь 14 років з тих пір пройшло. Але, ну, Джорджу Бушу я потис руку, і тут в цей момент негайно до нього підбіг Віктор Пінчук і почав його від мене відтягати чомусь, тому що, ну, я не знаю чому, просто якась спроба українських олігархів монополізувати Білий Дім, і Пінчук, як ніхто з них, мабуть, можливо, тому що він володіє якоюсь базовою англійською мовою чи з якихось інших обставин, але Пінчуку це завжди вдавалося. Але я ж противний, знаєш, я прикрий, як кажуть на Галичині, і я таки подивився на Пінчука, подивився на Буша і сказав Бушеві: пане президент, я б вам радив оцих персонажів від себе тримати подалі, це один з найбрудніших олігархів і син колишнього президента, який звинувачується в вбивстві журналіста. Краще б вам не мати з ним справи. От, і Пінчук в цей момент ще сильніше почав відтягати старшого Буша від вашого покірного слуги. І, власне, от така в мене була коротка зустріч у Києві на минулій, так би мовити, подібній оказії, коли один з американських президентів тут з'явився. На Клінтоні я теж був, як це, пережили Буша старшого в 91-му році, пережили Клінтона, пережили Буша в 8-му, переживемо і Байдена в цьому, в цьому році, 23-му. Я згадував сьогодні друге дежавю, це дежавю з життя, яке я не прожив, тому що на цій якраз зустрічі я не був, я був тоді ще малий. Це той вікопомний візит Буша із його промовою, яка увійшла в історію під назвою «Chicken Kyiv».